Всім привіт! Сьогодні ми розповімо про найкращих собак-терапевтів для ветеранів. Хоробрі чоловіки та жінки, які служать в армії, повертаються зі шрамами. Згідно статистики, близько 20% ветеранів страждають на посттравматичний стресовий розлад. Як собакотерапевти можуть допомогти? Вони зменшують відчуття самотності або ізоляції, допомагають переривати панічні атаки, повертаючи у реальність. Науково доведено, що це найважливіша допомога для ветеранів. Дають відчуття захищеності, собакотерапевт обшукує місце перед своїм провідником та дає знати, що все добре. Таким чином допомагає справлятися з параноєю та тривожними спогадами. Виступають як бар'єр, стають між провідником та незнайомими ситуаціями. 10 найкращих порід службових собак для боротьби з посттравматичним стресовим розладом. Найкращі якості лабрадора – це його спокійна поведінка, відданість та інтелект. Вони легко піддаються дресуруванню, стають прекрасними службовими собаками. Золотистий ретривер завдяки своєму розуму, слухняності та доброзичливій вдачі – ідеальний собака-помічник. Німецька вівчарка – універсальна, може допомогти людям з будь-якими порушеннями – ПТСР, тривожністю та навіть контролювати рівень цукру в крові. Пудель – розумні, досить міцні, доброзичливі, мають захисний інстинкт, не агресивні, легко піддаються дресуруванню, люблять працювати. Бернський зененхунд підійде ветеранам, яким потрібна емоційна підтримка. Берні ніжні, розумні, сильні, віддані своєму господарю, надійний компаньйон. Боксери віддані, дуже розумні, вміють вирішувати проблеми. Це прекрасні собаки для психіатричної підтримки. Бордер-колі – одна з найрозумніших порід собак, служить ветеранам для емоційної та фізичної підтримки. Йоркширський тер'єр – хоробрий, розумний, має навички сторожового собаки, обожнює свою сім'ю, може принести спокій тому, хто бореться з тривожністю. Кавалер-кінг Чарльз Спанель – доброзичлива порода, ніжні та ласкаві. Спочатку їх розводили як кімнатних. Папіньйони – прекрасні тварини емоційної підтримки, дуже активні, ніжні, розумні, легко навчаються. Як же зробити з вашого собаки терапевта? Тільки спеціальне навчання. Звичайна собака без належної освіти не зможе вам допомогти. Якщо вам було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.